сліпою вона буває, тому що ми не бачимо. Ми деколи, де залежність? Ні, в мене такого нема. І реально вона є. Ти вибираєш, як прожити тобі цей день. Прожити його наповнено чи прожити його атак. Як каже мій друг Олег, напів шишечки. Церква, я думаю, теж переповнена. Ментальне здоров'я. Бар – це, ну, пропустимо. А тут нікого нема. Дозволяй собі зростати. Розвивай всі напрямки потрошки. Хоча б маленький крок, хоча б повзи до цього. Автоінструкції від Ростислава Романіва, євродієтолога. І таким чином ти будеш відкривати нові можливості в своєму житті. Доброго та прекрасного тобі ранку. Ну, хто тобі побажає, як на Ростислав Романів, самого найкращого, турботливого, прекрасного, щасливого, наповненого життям ранку? Ну, в даному випадку я тобі це бажаю, і ти вже знаєш, хто постійно тобі щоранку, якщо ти дивишся мій влог, бажає такого класного дня. Я це роблю щирого серця, тому що я розумію, що, відповідно, обираючи твій стиль життя, твій стиль наповнення, ти допомагаєш собі. Вибирай такий, який тобі допомагає наповнюватись, і розраховуй на те, що деколи навіть те, що може тобі перешкоджати наповнюватись, або навпаки забирає твою енергію, приносить тобі дисбаланс. От тут проблема. З тим треба працювати. Тому, коли ти вважаєш щось проблемним, то прикольно. Але коли тренування ти вважаєш проблемними, будь проактивною людиною, думай, що потім вони тобі принесуть. Завжди думай, а що мені буде потім? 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 Це прекрасно і неперевершено. Я бажаю тобі класного наповненого дня. Можливо, сьогодні навіть я потренуюсь, тому що вчора я пропустив тренування. Вчора випадково прийшов на один з райончиків, на одну площу з райончиків, і тут є в Іспанії такі поширені площі, де приходять пенсіонери. І вони собі сідають і рубаються там по чоловіку, от як ви зараз можете побачити. Їх там 10-15 людей, вони рубають от шахмати, ще якісь там ігри. Я в цьому не розбираюсь, не професіонал і ніколи там не цікавився. І я собі так думаю, боже, ця площа – це їх з'єднання щоденне пенсіонерів. Тобто вони йдуть заради того, щоб вийти на пенсію і щоденно приходити сюди, грати цю гру, бути потрібними серед своїх друзів, не покидаючи, можна сказати, більше 70 кілометрів зони, де вони проживають. Тобто, щоб ви розуміли, люди з віком зменшують зону своїх рухів. Саме чому? Тут можна зразу зробити висновок. Перше, це страх якоїсь ситуації, там може щось трапитись. Ну, в принципі, та, ти їдеш автомобілем, потягом, чи ти велосипедом їдеш, чи ти на самокаті. Чим би ти не їхав, щось може відбутись. Тобто є стрес, є страх за безпеку себе, безпеку своїх рідних, близьких. Це нормальний страх. Але я хочу тобі сказати одне, що якщо ти себе ловиш на якійсь закритості, на небажанні до змін або страху до змін, тобі потрібно набиратися сили і зараз, прямо зараз, робити якийсь імпульс, робити якусь зміну, важливу зміну в твоєму житті. Бо ти можеш застрягнути і жити як вони. Якщо тобі так комфортно, супер. Якщо ти хочеш щось більшого в житті, хочеш відчути нові емоції, тобі потрібно стартувати в новому форматі, з новим «я», внутрішньою силою свого «я». Не черствій. Дозволяй собі зростати, розвивай всі напрямки потрошки, хоча б маленький крок, хоча б повзи до цього, і ти будеш досягати результату. Ну що, погнали? Можливо, потренуємось! Дивіться, куди я потрапив. Тусовка! Купа людей, саморанку, мужичарі, дівчатка, чоловіки, всі тусять. Стандартна забігалівка, просто яка знаходиться будь-де, і будь-хто буде приходити завжди, вони, щоб поговорити, сідають тут і спілкуються. Отакі штуки, бачите, люди мені спрутають. Привіт! Доброго тобі здоров'я! Давно ми з тобою не спілкувалися у форматі автоінструкції від Ростислава Романіва, євродієтолога. Так, настав час сьогодні проговорити залежності. Залежності, які виникають у тебе, чи то на підсвідомому рівні, чи то на рівні гормональному, чи то на рівні фізіологічному при виникненні певних виділень. А саме, як правило, це гормони. Зараз ми будемо про це говорити з тобою, це дуже важлива тема.
Що таке залежність? Багато людей знають залежність. Це щось таке, що торкається зовсім інших людей. У мене немає залежності, я незалежна людина. Добре, друге запитання. Чи є у вас ситуації, які вам принесли щось хронічне? Хронічне виснаження, хронічна втома, перебір у вашому житті щасливих моментів? От чи ви щасливі взагалі по житті? Та? Чи ви деколи аналізуєте? Боже, та я в дитинстві, в підлітковому віці, або в старшому, юнацькому віці, була дуже щасливою, або був дуже щасливим. І це якраз будує таку картину. Це будує картину того, що ти починаєш розчаровуватися в сучасному житті, а насправді розчарування через твоє сприйняття світу. Світ, який був прекрасним, так і залишається прекрасним. Дерева, які були прекрасними, залишаються прекрасними. Сонячне світло, як і було, так і залишається. Темнота, як і була, прекрасною, огорнутою, окутаною зірками та місяцем, вона так і залишається. Просто твої попередні реакції на це були на гормонально чистому, правдиво чистому рівні. Розумієш, про що йде мова? Тут важливо зараз зафіксувати, що ми отримуємо багато дезрівноваг своєрідних через попередні залежності або існуючі залежності. І зараз я тут для того, щоб виявити ці залежності. Наприклад, я знаю свої залежності, так? З якими, в принципі, я не можу самостійно впоратись. Тобто, я можу на них повпливати, але я їх собі можу дозволити. Що це за такі залежності? От давай будемо з тобою відверті, максимально чесні. В мене є така залежність, як шоколад, тому що я сам вегетаріанець-сироїд, точніше веган-сироїд, і саме шоколад не входить у цей список вегетаріанства, і веганства, і сироїдства, тому що це оброблений негритий продукт. Добре, какао-продукт, так? Тобто какао-мелени, також не входить, і я його споживаю. Плюс кава, кофеїн, це перероблений продукт, насправді. Ось, і має певний вплив, який дозволяє мені підіймати свій емоційний стан. Так, він мене активовує, він працює з АТФ, аденозинтрифосфатом, з монетою, так, як от гривня в Україні, чи там євро в Європі, вона працює з тою монеткою АТФ, аденозинтрифосфати. І ось, до чого це все веду? Це мої залежності, я пробував їх кидати. Тобто я можу відмовитись на тиждень, на два. Мені нелегко відмовитись лише від одної. Це від кави. Шоколад, наприклад, мені легко відмовлятися. З кавою завжди були якісь такі непорозуміння. Тобто залежність – це, як правило, коли ти хочеш її просто залишити, сказати собі, а ну я попробую тиждень не поїсти. Я спробую. І залежність така, ні, ти не спробуєш, бо ти залежний. Скільки тобі пояснювати? Ти залежний. І от тоді ти відчуваєш, що тобі хочеться і хочеться. І ти не можеш просто взяти і припинити, так? Ну от припини взяти і їсти салат, так? Можеш припинити це робити? Дуже просто. Дуже легко, правильно? Тебе не треба заставляти припинити їсти салат. Тобі не потрібно себе заставляти припинити, наприклад, їсти щось, ну, не знаю, наприклад, те, що там ти рідко їсиш. Якесь зелене листя або там петрушку пити з водою. Та, тобі не потрібно, тому що в тебе і не виникне ніколи до цього залежності. І воно дає бридкий смак або чесник і цибульку. Все, я кидаю їсти чесник і цибуль, все. Та ти можеш будь-які минци кинути, правильно? Правильно. А ось, що ти не можеш зробити, це покинути певні залежності. Наприклад, деякі люди залежні, от я тобі перелічу зараз, можливо, ти там знайдеш себе. Залежні від сиру. Та, козеїн – це білок, який викликає аргументоване виділення, тобто аргументовану залежність, тому що впливає на виділення гормонального фону залежних гормонів, які тобі приносять задоволення. Представляєш? Тобто ти отримуєш задоволення при споживанні білку казеїну. Та? Наступне. Казеїн вирішили. Добре. Йдемо далі. По казеїну ми вирішили. Залежність тютюнова, алкогольна залежність. Та? Тобто навіть маленькі дози
Або я ще трошки, курці добре знають, і люди, які зловживають алкоголем, добре знають, що так взяти і відмовитися важко. Але є ще більше залежності, є ще цукрова залежність. Так? Цукор. Є залежність жиру з цукром, а є залежність ще поєднання жиру, цукру і білку, нагрітих в одному просторі, так? І з'єднаних. Коли ти їш це якби така вуглеводна бомба. Від цього там порушується вуглеводний обмін. І це якби здавалося, що тут такого, яке задоволення, але насправді стимулюється велика кількість дофаміну, стимулюється велика кількість задоволення, тому що твої рецептори, вони починають аплодувати тобі, казати, боже, який ти в нас молодець, яка ти в нас молодчинка, ти знайшла на кінець хорошу їжу, яка дуже продуктивна, ефективна, а насправді це пах, проблеми для тіла. І десь через 5 хвилин ця дофамінова реакція проходить, і тобі стає боляче, неприємно, шлунок щось там десь ворхається, щось там здувається. І ти думаєш, боже, невже заради цього я це все роблю? І потім робиш так, мені так було добре, коли я тільки жував це, або просто навіть там принюхувався. Береш знову їсиш це блюдо, та, цю страву. До цього входить піци, мучні вироби. Багато продуктів от такого плану якраз приносять дисбаланс, представляєш? І це залежність, тому що багато людей кажуть, та що ти, я незалежний, я просто так харчуюсь, мені так зручно, я отак от на роботу так їжджу. Ну отак. Отак в мене там в ресторанчик збоку є, ну отак. А коли ти питаєш людину, а добре, тоді до чого призвело отак зручно? Тобто ви зараз мені приходите і говорите, що в вашому тілі постійна втома, багато алергічних реакцій, багато дисбалансу в походах в туалет, слідкуванням за цим. Та? Ви от відчуваєте біль, вам лікар говорить, що треба братися, бо будуть хронічні захворювання. Тобто, виходить так, то, що все, що ви робили, оті залежності, які принесли вам не той результат, який б ви хотіли, ви зараз їх хочете захистити, правильно вас розумію? І людина така, та Ростику, я навіть цього не знав. Я справді хочу захистити. І тоді відкривається справжність. Тоді ти починаєш аналізувати отак, де щось я роблю неправильно. Як мені зараз у моєму результаті, тобто в моєму тілі. Твоє тіло – це твій результат. Це твоя актуальна ситуація. І як ти себе в ній почуватимеш, от зараз, відповідно, проаналізувавши, ти можеш зробити висновок, що все, що ти робив, робила до того, чи ти була на дієтах, був на дієтах, чи ти, можливо, просто харчався, як тобі завгодно, чи комфортно, чи, можливо, якась забігайлівка, яка там тобі сподобалась, бо там симпатична продавщиня, чи офіціантка, чи, можливо, там ще якісь суперкомфортні диванчики, ти тут де ходиш, але зовсім незалежність. Ні, зовсім незалежність. Стоп. Тепер ми маємо, от ми побачили цю картину, ми побачили, наскільки буває провокативна ця засранка. Залежність. Сліпою вона буває, тому що ми не бачимо. Ми деколи, де залежність? Ні, в мене такого нема. І реально вона є. Відчути її, я знаю свої залежності. Я знаю свою залежність від шоколаду, від какао і від кави. Три залежності, які, в принципі, дві з них я можу відкинути завтра. Але тоді мікро-макронутрієнтний склад буде зменшений, бо там я беру концентрат магнію, наприклад. Добре, каву я можу вимкнути. Вона мені просто долучає смаку в певні моменти. Та? Вимкнути мені її важко, значить я залежний. Розумієте, про що я говорю? До чого я взагалі веду? Бо це дуже важлива тема. Треба вести завжди в це русло, де ми можемо побачити проблему. І я завжди стараюся те русло вести вас. Так, наступне, що би я хотів проговорити, як позбуватись тих залежностей. Тому що, виявити, ви їх виявили. Проаналізували. Ну, Ростик, я не можу просто взяти та кинути. Знаєте, я вас можу зрозуміти, тому що я кидав палити. Мені було важко, я 3 рази кидав палити. Я палив сигарок більше, ніж мій дідо з татом разом взяті. Я палив більше некорисних сигарок, скажімо так. Вживав алкоголю дуже багато, я споживав фастфуду дуже багато, я вживав багато цукрів, багато міксованих виробів, типу шоколадних виробів з міксованих там молочних шоколадів з горішками, з тими жирами, з тим всім, що максимально стимулює цей дофамін. І я вважав, що це нормально, бо я маю це їсти, щоб отримувати енергію. Я переїдав,
Тобто я їв багато, енергії в мене не було, сили не було, результатів не було, прищі вилазили, хвороби починали підсилюватись. І я сказав, так, потрібно подивитись адекватно і брати, виписувати свою залежність і одну за другою пробувати викидати. Викидати їх в челенджі. Для цього повинно бути готове тіло. Багато залежностей втрачають наші учасники клубу не тому, що вони просто приходять, та, і вони там знаходяться в моєму полі, чи полі кураторів, чи навіть в продукті я сам, коли ми з ними ведемо мінімум комунікацій, вони все рівно просто залишають продукти залежності. Чому? Невже там якийсь секрет? Вони просто наповнюють в своє тіло всіма мінералами по раціональному харчуванню. Ти коли наповнюєш своє тіло раціональним методом харчування, ти стаєш формат такий, а я не хочу. Чому я маю це їсти? Ну добре, давай тіло, якщо ти мене просиш, я ще раз роблю. І вони потім їдять, в них є можливість читмілити. Раз у тиждень вони їдять все, що хочуть, все, що погано прикріплено до столу. Там дві години вони з сім'єю просто об'їдаються до схочу. І вони кажуть, Ростику, я не хочу більше цього їсти, бо мені погано. Я не хочу цього їсти, бо мені кепсько. Я, коли на раціональному харчуванні, в мене тіло співає, ніби метелики літають. Починається ося мелодія щастя і мелодія радості. Починають оці всі аспекти мінералів впливати на моє тіло. І коли я поїм, я відчуваю, що моє тіло не очікує від мене обману. Ви любите, коли вас обманюють? От ти любиш, коли тебе обманюють? Не любиш. Ніхто не любить, коли обманюють. А ми обманюємо своє тіло, даючи їм продукти 2-го, 3-го, 5-го, 7-го, 10-го, 1000-го сорту, які мають швидку реакцію, ми даємо це нашому тілу, і тіло думає, що ми, як власники його, попіклуємось про нього, а ми, як власники його, піклуємось про кишені маркетингових компаній, як правило, ці маркетингові компанії зв'язані з фастфуд-компаніями, а потім фастфуд-компанії інвестують в медицину, ну тому що вигідно. Людина тратить там в рік 5-7 тисяч євро на фастфуд, потім вона така, ну все, буду кидати їсти фастфуд, бо захворіла. І починає їсти. Що? Пігулки. І знову ж таки в кишені власників цих компаній стікаються гроші. От вам і казочці кінець. А хто слухав? Скоро буде в раціональному харчуванні, бо рано чи пізно ти туди прийдеш. І я знаю, що я транслюю, я знаю, чому я говорю правду, я знаю, чому ти мені віриш. Якщо ти мені віриш, тоді попереду тебе чекають прекрасні, фантастичні, наповнені зміни. Оця непомітна площадка, яка знаходиться позаду, там нікого немає. Тут бар переповнений, люди там тусять, собі щось випивають. Церква, я думаю, теж переповнена. Ментальне здоров'я. Бар – це пропустимо. А тут нікого немає. Скільки сюди не приїжджає, тут, можливо, була один раз одна людина, і то випадково якось сюди зайшла. Напевно, було страшно, вона підійшла максимально змінний простір, а це була площадка. І ось зараз я туди приходжу, зараз я туди прийду, щоб побити свій рекорд. Хочу сьогодні зробити пруси, буду робити до максимуму саме 3 підходи. І подивимо, що з того вийде. Вітайте мене, порадійте за мене, будь ласка. 58, майже 59 разів. Ціль 65 за 100 днів. 58-59 разів на брусах за раз. Ви можете собі представити? Я казав, що сьогодні буде щось чудове, на слава Богу. Кожен день несе щось чудове, потрібно бачити. Я міг зараз сказати, знаєте, я не зробив 65. Ні, я зробив 58, йохти-мохти. І кожен з переможців, як ти, концентрується лише на те, що досягає результату. Це прекрасно. Ти є силою внутрішнього духу.
ти можеш його як підсилювати, а можеш і послаблювати. Дякую тобі, що ти був цього дня зі мною. Сподіваюсь, тебе це надихнуло. Став лайк, поширюй його, ділись з ближніми. Дивись та надихайся. Рухаємось разом. Пау!